Сьогодні мариную рибу, яку ми привезли з Бакути. Хто ще не дивився відео з Бакути, обов'язково переходьте в профіль і переглядайте. Риба маринована лимоном виходить дуже-дуже смачна. Також я пробувала маринувати рибу петрушкою і виходить не гірше. У мене сьогодні такий день з собою, я все гарно поприбирала і тепер роблю вечерю з келихом вина. Ну і звичайно буду дивитися якийсь фільм або серіал. Мені завжди дуже важко знайти щось цікаве, тому я дуже багато часу на це витрачаю. І здається інколи, що я більше часу витрачаю на те, щоб знайти фільм, ніж на його перегляд. Тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь якимись цікавими серіалами або фільмами. Залишайте в коментарях те, що ви зараз дивитесь, або те, що вам подобається. Рибка вийшла мега смачною просто. А з цим вином зі смородини було ще смачніше. Трохи з запізненням, але підстригаю свою лаванду. Наскільки я знаю, її потрібно було підстригти ще в липні, але вона цвіла досить довго, а потім я за неї забула. І запах – це просто щось неймовірне. А ще в моїх трояндах росла рукола. Деякі троянди починають цвісти вже вдруге. З минулого року у мене насіялось багато чорнобривців біля троянд, тому тут тепер така краса. Одного року у мене росла дуже густа грядка чорнобривців біля троянд, і це виглядало дуже гарно. На наступний рік хочу зробити так само.